що розпочинаємо наш інформаційний випуск. Від сьогодні у Тернополі на вулиці Кульчицької частково обмежать рух транспорту на ділянці від вулиці Коперника до бульвару Тараса Шевченка. Там проводитимуть капітальний ремонт дороги, замінять асфальтобетонне покриття проїжджої частини, інженерні мережі і на пішохідних ділянках вкладуть гранітну бруківку. За сприятливих погодних умов ремонт планують завершити до 25 серпня. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Деякі приміські потяги, які проходять через станцію Тернопіль, відмінили через проведення ремонтних робіт на залізничній магістралі. 28 липня не курсуватиме поїзд Тернопіль-Іване-Пусте, а 29-го – Тернопіль-Ходорів. Про це повідомила оператор довідки Тернопільського залізничного вокзалу Катерина Ткачук. Жителі Тернопільщини вже можуть реєструватися на участь у масових змаганнях з бігу і плавання, які пройдуть 1 і 2 вересня у Тернополі. Естафету «Гонка нації» проведуть 1 вересня у гідропарку Топільче. Очікують близько 500 учасників з усіх регіонів України. Вони змагатимуться у спринті із перешкодами. Розпочнеться забіг о 10-й годині. Участь можуть взяти як початківці, так і досвідчені спортсмени. 2 вересня охочі зможуть долучитися до змагань із плавання на Тернопільському ставі, які стартують о 9-й годині. Учасники долатимуть дистанції 500, 1000, 2000 і 4000 метрів. Долучитися можуть особи віком від 18 років. Зареєструватися треба до 29 серпня на сайті змагань www.racenation.ua. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.